Запасайтесь інвентарем і 27 січня в неділю вранці приходьте сюди, у парк імені Шевченка. Потрібно проявити фантазію і зліпити найкреативнішого сніговика. Ідея такого флешмобу спонтанно прийшла на думку одній із тернопільських студенток. Велика кількість снігу і жодного сніговика у дворах багатоповерхівок. Додалась ностальгія за дитинством, і Анна Марчук розмістила в інтернеті ініціативу виліпити якнайбільше симпатичних сніговиків. Ідею підтримали тернополяни, бо й самі не пам'ятають, коли востаннє котили снігову бабу. Ще в дитинстві. Зараз немає часу. Щоб сніг вологий був, погода гарна і снігу багато. Коли була ще малою? Діти ліплять. У нас є, наприклад, в нашому дворі були, коли була от зима спочатку, поки сніг не розтаяв, то були сніговики, чи не робили? Робили. І все нормально прикрашали з носиком, був такі з очками, так що нормальні були сніговики. Не так, як років 5 назад, напевно. Ну, зараз зовсім не таке. Колись було, практично на кожному кроці були сніговики з дітками, зараз не так. Може, тому що, я не знаю, грип, отаке, тому не хочуть, можливо, не знаю. Бояться захворіти дітки. З такого снігу можна зліпити? Звичайно, можна. Я коли був малим, то ми і в хокей грали, і сніговики лепили, а потім пізніше щось сталося. Не те, що в світі сталося, таке, що вже була така зима по циклонах. Відлига, холод, відлига, холод. З собою слід мати все необхідне – морквини, гілки, бо в парку дерева організатори закликають не ламати. Також просять приносити такі речі, які б не засмічували парк, до прикладу, кетчуп, можливо, фарби для малювання, шишки, повітряні кульки, ялинкові гілки чи грона калини. Конкурс триватиме півтори години. По завершенні визначать найкращого сніговика.